На Закарпатті погіршується епідеміологічна ситуація. За першу половину серпня зареєстрували 280 випадків захворювання COVID-19. 67 пацієнтів госпіталізовані. Ймовірна причина спалаху, за словами медиків, новий штамп коронавірусу Омікрон Флірт. Незважаючи на те, що ще минулого року Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила про завершення пандемії, проте збудники надалі циркулює серед населення усієї планети, і в тому числі в Україні. І зараз ми спостерігаємо його таку більш інтенсивну циркуляцію, звичайно, в сезон захворюваності на грип ГРВІ, тобто це восени і взимку. Проте із середини липня ми почали відмічати нетипове для літнього періоду збільшення кількості випадків реєстрації COVID-19. Можливо, це пов'язане із початком циркуляції нового штаму COVID-19 під виду Омікрон Флірт. І таке підвищення захворюваності відбулося не тільки в нашому регіоні, а в принципі по всій території України. В області поки підтверджених випадків нового штампу не фіксували. Однак медики кажуть, кількість хворих на недугу починає зростати. Найбільший спалах фіксують в Ужгородському районі. Сама висока захворюваність – це Ужгород і Ужгородський район. Якщо ми тут зареєстровано в Ужгородському районі 171 хворий на 18 число. А щодо госпіталізації, то Ужгород і Ужгородський район, іде госпіталізація вся до нас у нашу інфекційну лікарню. І на сьогодні можу сказати, що у нас госпіталізовано 30 хворих, із них троє дітей, 5 із них військових. Із всіх госпіталізованих, і хочу сказати, що 6 із них у відділенні інтенсивної терапії. За інформацією медиків, жодних нових симптомів штамп Флірт немає, але він більше вражає людей похилого віку та тих, у кого ослаблений імунітет. Період зараження для нового штампу залишається таким самим – протягом 2 і більше днів. Симптоми схожі на ГРВІ – нежить, кашель, температура, біль у м'язах. Для кого зараз саме це серйозне захворювання і воно багато неприємно може принести. Це, звичайно, для людей, які мають похилий вік, це 65+, і, звичайно, для людей, які мають інші хронічні захворювання. Закарпатців інформація про новий штамп ковіду дещо тривожить. Проте з першими клінічними проявами коронавірусу ознайомлені. Наразі говорити про епідемію рано. Вірус роками дещо ослаб, тож частково сформулювався колективний імунітет до недуги. Тож як уберегтися від нового штампу сьогодні, закарпатці вже знають. Коли почався ковід, ми зразу зробили прививки. І носили маски, не спілкувалися дуже, сиділи більше вдома. І от так береглися, не хворіли. Так що перша хвиля, яка була, до нас якось оминула. Може бути кашель, може бути температура, головна біль. Це як простуда. Профілактика в першу чергу. Мить ручки, полость рта споласкувати. Следить за своим здоровьем, ритмом жизни и, наверное, скорее всего, перейдем на масочки. Вот все, что... Чи знаете вы первые симптомы ковида? Боль в горле. Если такое появляется, необходимо полоскать ротовую полость содовым раствором. И это реально помогает. Масочки, антисептики, дезинфекторы, витамин D, витамин С, цинк. І, в принципі, все. Біль в грудях, біль в голові. Медики рекомендують робити щеплення хоча б раз на рік, особливо людям, які у групі ризику, та не нехтувати епідемічними правилами, аби вберегти власне здоров'я.